Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Через аварію на газопроводі в Тернополі жителі чотирьох вулиць залишилися без газу. Перше підготовче засідання щодо вбивства 27-річної тернополянки перенесли на 19 листопада, оскільки бабуся вбитої за кордоном. 18 тернополянок взяли участь у проєкті «Місяць жіночого здоров'я», під час якого безкоштовно і без черги пройшли огляд у гінеколога. 39 картин презентувала тернопільська художниця Зоряна Олендер під час виставки «Смак життя». Через аварію на газопроводі в Тернополі немає газу у 18 будинках на чотирьох вулицях міста. Це вулиці Конувальця, Бандери, Галицька та Злуки. Газопровід прорвало близько 16-ї години на вулиці Конувальця. За словами головного інженера Тернопільміськгаза Володимира Дацкуна, ймовірна причина – корозія труби. Її ремонтують близько 10 працівників Тернопільміськгазу. Доки триватиме ремонт, не знають, каже Володимир Дацкун. За його словами, вогонь погасили у 18-й годині. Також через цю аварію комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» відключило три котельні на вулиці Галицька 40, Лемківська 23 і проспекті Степана Бандери 47. В обід подзвонив до жінки, сказала, що нема газу. Я сказав, що, мабуть, може хтось якусь різку робить, може щось сталося. Ось, оце зараз йду додому. Бачу, що горить факел. Подумав, що, мабуть, через нього нема газу. Підійшов запитатися, чи буде сьогодні газ. Сказали, що газ сьогодні буде. О, Боже! Бачила, там чоловік стояли. Підготовче засідання щодо вбивства 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької перенесли на 19 листопада. Воно відбудеться о 12-й годині в Тернопільському міськрайонному суді. За словами представника сім'ї вбитої Володимира Рубінського, який подав клопотання про перенесення засідання, це зробили через те, що бабуся Тетяни Подвашецької зараз за кордоном. Зважаючи на те, що довіритель на даний час проживає за межами країни, відповідно, не було можливості належним чином її повідомити про час і місце судового засідання. Поряд з цим Кримінально-процесуальний кодекс України, стаття 314, визначає, що явка, в тому числі і потерпілих, яких визнано двоє, в рамках цього кримінального провадження є обов'язковою, тому з метою непорушення їхніх прав, які делеговані саме на цій стадії, судом прийнято рішення за схоюючи думку інших учасників процесу про відкладення на інший час та дату. Про деталі вбивства, які встановлювали слідчі, та позицію захисників Володимир Рубінський не розповів. Я думаю, що на даний час, знову, щодо встановлених фактичних обставин органів досудового розслідування, після проведення підготовчого судового засідання відбудеться стадія судового розгляду. Вона розпочинається з зачитування обвинувального акту. І в обвинувальному акті якраз викладено ті обставини, які вдалося встановити органу досудового розслідування. Тобто це теж період уже оголошення, я думаю, можна буде більш детальніше висловити, в тому числі і нашу позицію як представника потерпілого. Захисники обвинуваченого Петро Грода і Тарас Боднарчук перенесення засідання нашим кореспондентам не коментували. У суді вони сказали, що не заперечують, що підготовче слухання справи відбулося 19 листопада. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Йому інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства чоловік втік, затримали підозрюваного 17 квітня. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою.
Рівненський Верес погодився компенсувати збитки, яких завдали Тернопільському міському стадіону під час матчу чемпіонату України. У ньому рівняни зустрічалися із місцевою Нивою. Йдеться про пластикові стільці, пошкоджені на трибуні, на якій під час гри знаходилися рівненські вболівальники. Сума компенсації – 4,5 тисячі гривень. Відповідні гарантійні листи із погодженням компенсації з підписом спортивного директора Вереса Ореста Баля сьогодні клуб надіслав на адресу комунального закладу Тернопільський міський стадіон та контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу. Орест Баль телефоном повідомив Суспільному, що згідно із протоколом інспектора матчу було пошкоджено 18 стільців. Інформацію про отримання гарантійного листа сьогодні телефоном підтвердив також директор футбольного клубу «Нива» Андрій Тихий. Нагадаємо, матч «Нива-Верес» відбувся на міському стадіоні Тернополя 27 жовтня і завершився з рахунком 0-0. Під час гри частина рівненських вболівальників, які знаходилися на секторі за воротами, використовували піротехніку. Згодом начальник Тернопільського міського управління молоді і спорту Микола Круть заявив, що рівненські вболівальники зламали 20 стільців. Вісімнадцять тернополянок взяли участь у проєкті «Місяць жіночого здоров'я». Під час нього жінки отримують флаєри, з якими можуть без черги пройти огляд у гінеколога та безкоштовно отримати для огляду гінекологічні набори. За словами ініціаторки Наталії Шоломійчук, на проєкт з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. Ось такі флаєри на безкоштовний профогляд у гінеколога охочі можуть отримати або у жінок-депутаток Тернопільської міської ради, або у реєстратурах першої та другої жіночих консультацій другої міської лікарні. У реєстратурі першої жіночої консультації флаєри видає медичний реєстратор Любов Хрик. Люди приходять кожного дня з 8 до 12 години. Для цього вони пред'являють нам паспорт, де ми виписуємо карточки, даємо флаєри один, заводимо, даємо на гінекологічні набори і заводимо зазвичай до лікаря. У нас зараз флаєрів є 30, але коли закінчиться, зазвичай нам будуть приносити. Ось тут у нас є гінекологічні стерильні набори, де входить зеркальце, пеленочка, рукавички для огляду у лікаря. Також є пробірочки для загального аналізу крові і оголочки. Любов Хрик каже, сьогодні флаєри взяли троє жінок. Поспілкуватися нам з ними не вдалося. Пацієнти можуть обрати лікаря, у якого хочуть пройти огляд. Це лікар жіночої консультації Лілія Левинець. Сьогодні вона оглянула одну пацієнтку, яка скористалася програмою «Місяць жіночого здоров'я». І на завтра на огляд до неї записалися ще двоє. Лілія Левинець каже, з 8 до 12 години профогляд може провести п'ятьом жінкам. Якщо це звичайний профілактичний огляд, то 15-20 хвилин. Потрібно оглянути жінку, зібрати анамнез, скарги, заповнити документацію, звичайно, огляд провести, забір аналізів, мазків, написати направлення на відповідні на аналізи, якщо є потреба у цьому. Якщо це є звернення з скаргами, тобто якесь є захворювання, то, звичайно, що детальніше, більше часу потрібно – від 30 до 40 хвилин. Заступник начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради Ольга Ярмоленко розповіла, на що витратили кошти з міського бюджету під час цього проєкту. Ми склали кошторис. Для цього треба було надрукувати продукцію, це флаєри, карточки і плакати. Вийшло 4 тисячі гривень, і решту грошей це було затрати на матеріали, які застосовуються для проведення обстеження жінки. Робота лікаря не враховувалася тут. Значить, одноразовий набір для огляду 28 гривень, рукавиці, пробірка для аналізу крові, голка і шприц. Кошторис ми заклали 40 гривень. Ми пропонуємо обов'язково пройти аналіз крові і обстеження в гінеколога, який проводить два аналізи забору. 100 гривень, я думаю, економія на аналізі крові і огляду гінеколога. Ініціювала проєкт депутат Тернопільської міської ради Наталія Шоломійчук. Ще десь приблизно 2 роки тому ця ідея виникла. Але потрібен був час для того, щоб її втілити. Ми не маємо можливості завчасно виявити певні хвороби.
І для того, щоб спонукати жінок дбати про своє здоров'я, для того, щоб давати їм можливість відчувати себе здоровими, ми ініціювали таку акцію, як «Місяць жіночого здоров'я». Скористатися акцією, каже Наталія Шоломийчук, можуть 1000 жінок. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Місяць жіночого здоров'я» розпочався 4 листопада і триватиме до 4 грудня, каже Наталія Шоломийчук. 80 продуктових наборів отримують відвідувачі благодійної їдальні в Тернопільському Карітасі. Це акція «Дари осені», розповіла координаторка Анастасія Гурська. За її словами, у пакетах крупи, консерви та овочі. На цій акції побувала і наша знімальна група. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перед врученням продуктів отець Роман Загородний помолився разом з учасниками акції «Дари осені». Видають волонтери Карітасу по одному продуктовому набору на сім'ю, розповіла координаторка акції Анастасія Гурська. За її словами, в наборі кілограм гречки, кілограм макаронів, банка сардини, пляшка олії та близько 10 кілограмів картоплі, буряків і моркви. 25 років я знаю, які дари осені, що то за свято, це приношення для бідних добро і милосердя, і любов. Серце так дуже тривожиться, бо ви знаєте, що не дуже є добре, але хотілося, щоб було добро. Саме більше ніколи не було сліз над бідним, щоб ніколи вони не страждали. Тернополянка Софія Шкрабова каже, у благодійну їдальню Карітасу ходить близько 10 років. У мене був син молоденький, хворий, чоловік 10 років паралізований був, і мені Карітас дуже-дуже багато допомагав. І я вдячна Карітасу і вдячна всім тим людям, що допомагали Карітасу. Я кажу, наприклад, на обід кажу, це після смерті чоловіка і сина я кажу сюди. Овочі збирали священики області, розповів виконавчий директор Карітасу отець Роман Загородний. Мета цієї акції полягає в тому, щоб зібрати якраз ті овочі, які вродили восени. Тому не випадково вона називається «Дари осені». Отже, власне, як ви вже бачили, в цих пакетах є різного роду овочі. Це є морква, буряк, це є картопля. Але до цієї акції ми ще якраз долучили і трохи інші види продуктів. От гречка, макарони, там олія. І насамперед це нам вдалося завдяки тим священикам, які є небайдужі. Тобто священики з нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які привозили сюди власне ці продукти. І також ми мали змогу якраз спорядити ці пакунки, ці пакети, щоб роздати їх потребуючим. Продуктові набори учасники акції отримуватимуть сьогодні до кінця дня та завтра під час благодійного обіду, розповіла соціальна педагогиня Карітасу Аліна Муц. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як розповів отець Роман Загородний, продукти купили за кошти обласної ради. Це близько 15 тисяч гривень. Ці кошти виділили за програмою «Турбота». Загалом через цю програму тернопільський Карітас отримав близько 100 тисяч гривень на цей рік. За цією програмою обласна рада виділяє кошти малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, травмованим учасникам Революції Гідності та сім'ям загиблих воїнів російсько-української війни, розповів директор департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, на цей рік у бюджеті області на програму «Турбота» виділили понад 6 мільйонів гривень. 39 картин репрезентувала під час виставки «Смак життя» тернопільська художниця Зоряна Олендер. Виставку в Український дім «Перемога» прийшли подивитися 30 осіб, повідомила Зоряна Олендер. Більше про це Богдан Буденчук розповість. Ця картина «Смак життя». Так 44-річна художниця Зоряна Олендер назвала і свою виставку. Жінка почала малювати 4 роки тому. Я хотіла показати, що хлопчик – буддист, насолоджується смаком для нас простого кавуна. І не просто смакує його, а відчуває всі спектри радуги. Завдячує тим самим Богові, що він може відчути, наскільки солодкий, наскільки сочний оцей плід землі. 23-річна тернополянка Соломія Петришин розповіла свої враження від виставки.
ці картини, вони завжди показують її істинну душу, істинні погляди. І саме, напевно, яскраве, що в неї є, оце вона проявляє іменно в картині, в житті і взагалі в своїй поведінці. І саме головне – це її усмішка і добре, дуже добре серце. Тернополянка Леся Заморська розповіла про картину, яка їй сподобалась. Дуже мені подобаються її кольори, як і кожній жінці подобаються квіти. Бачу, вона дуже гарно ті квіти малює. Я би для себе виділила оці піонії, дуже ніжні. Авторку виставки Зоряну Олендер вчив малювати тернопільський художник Рустам Давлетов. В Зоряни своєобразна манера написання картин. Вона малює від самого початку дещо незвичній манері нанесення багато слоїв фарби. І неї можна сказати, що це індивідуальна така подача, що досить виділяє її зі всього натовпу художників. Над виставкою «Смак життя» художниця працювала 2 роки. Цією виставкою я хочу донести до наших тернополян і взагалі до всіх людей, що треба насолоджуватися кожною миттю, кожним подихом, кожним шансом, який Господь Бог дає нам кожен день. І не марнувати в очікуванні свої дні, а насолоджуватися і дарувати тепло і цю ж любов, віру найближчим своїм оточенням. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на цьому зі мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30.